підтвердили загибель зниклого безвісти військовослужбовця, жителя села Лище Підгайцівської громади Андрія Таренди. Родині повідомили, що їх син, солдат 1993 року народження, помер 20 жовтня 2022 року в результаті дорожньо-транспортної пригоди поблизу населеного пункту Куп'янськ Харківської області. Наразі тіло військовослужбовця везуть на Волинь. Ми ж висловлюємо співчуття рідним загиблого. Слава Україні та її захисникам!